Те, що сьогодні відбувається з питаннями тарифів і конкретно з питаннями можливості кожного громадянина точно знати, що його кошти витрачаються і платяться за ту послугу, яка надається саме йому, от сьогодні це дуже схоже на рабство. Тому що, я вам кажу, до мене приходять виборці, от буквально декілька днів тому, з дуже чітким питанням і претензіям до держави. Чому до них приходить повідомлення про те, що їх відключають на місяць від гарячої води, а за цей же місяць вони потім отримують платіжку, де вказано, що вони мають заплатити за гарячу воду. У людей виникає питання, чому їх дурять, чому це робиться на рівні і з дозволу держави, яким чином це питання можна вирішити. Люди не хочуть бути у рабстві у якихось підприємств, які самостійно визначають, скільки людина має сплатити, незалежно від того, чи надавалась їм ця послуга взагалі. Тобто це є неприпустимою ситуацією. Той законопроект, який ми внесли, врегульовує це питання. Воно виводить, цей законопроект виводить з-під рабства цих компаній приватних, наших громадян, і дає їм можливість не лише бути зобов'язаним, а і вимагати від цих компаній виконання їх обов'язків. І в випадку, якщо ці послуги нашого громадянина не влаштовують, він має право від них відмовитися і перейти на власне забезпечення. Або якщо він все-таки погоджується на ці послуги, він має знати, що кожна хвилина, кожна секунда надання цих послуг є прозоро визначена, і кожна копійка, яку він платить, громадянин, він платить за те, що йому ця послуга надається, а держава захищає це його право. На сьогодні ситуація з точністю до навпаки. Людина зобов'язана, людина є у рабстві, у приватних компаній, яким держава надала право самостійно накладати на громадянина зобов'язання і вимагати від них просто віддати свої власні за важкою працею зароблені кошти комусь для того, щоб в когось була додаткова яхта або будинок. Це питання має бути вирішено. Ми з колегою запропонували відповідний законопроект і вимагаємо від парламента підтримати питання виведення наших громадян з-під рабства.